Всім привіт! Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Лілія Киселенко. Ми з вами у Черкасах. А ми зраночку пробіглися по парку, по Соснівці, випили кави і тепер йдемо додому. Сьогодні обіцяють десь 19 градусів, 18-19. От, а ми вийшли зранку, то було зовсім 15. Було прохолодно, сиділи пальти. А зараз вже сонечко. Трошки, ну, небо у хмарах, трошки сонечко десь пробивається, не дуже, звісно, жарко, ну, нічого. Вишеньки квітнуть теж. Гляньте, яка красота. Боже. Мені кажеться, такий цвіт, що раніше він не такий був яркий, прямо, як зараз. Який красивий. Куля, гляньте. Дом уже такий. Я якось тут була хібара, так виберу страшний. Зараз парковочка, все, та пліточка вилажила акуратно. Ще, мабуть, не живе ніхто. Бузок вже. Не сьогодні, завтра вже весь розквітне. Прийшли сьогодні на Дніпро. Людей кругом повно і вже купаються. Ось аж треба було зняти, як вони видно. Он, там аж чоловік якийсь плаває. Загорають. Люди вже в Черкасах купаються, загорають. Ось після обід хоч і сонечко виглянуло, але ж все одно 18 градусів. Я вдягла куртку і мені дуже добре. Тут почистили все. І тепер можуть люди відпочивати тут.
таке було якесь болото тут. Пять.